побажати кожній родині без виключення, в першу чергу, злагоди, добробуту, всім здоров'я, якомога найкраще провести ці свята, але я би ще хотів сказати, щоб всі обов'язково не забули відвідати своїх рідних, близьких, батьків, тому що новорічні свята – це якраз той момент, коли родина збирається разом. Один, два, три, Яниночко, світ!